Я глибоко переконаний, що війна, яку героїчно веде український народ за свою незалежність і самобутність, стрімко наближає новий світ і нову епоху в житті людства. Але ціна, яку Україна платить за це велике оновлення, є дуже високою, і втрати на цьому шляху дуже важкими. Моя сьогоднішня розповідь про видатну художницю-шістдесятницю, яка пішла з життя 30 квітня цього року, на минулому тижні, у київській лікарні, але фактично вона стала ще однією жертвою рашистських звірств у Бучі. Вітаю вас, я Кирило Булкін, і це Sit Down, мій канал усних оповідань, співаної поезії і цікавих розмов. Сьогоднішній Sit Down даний на пам'яті Любові Панченко, з якою Україна прощалася зовсім нещодавно. Як написав у Фейсбуку бучанський міський голова Анатолій Федорук, Любов Панченко не змогли зламати в КДБ, але художниця дуже постраждала під час нової російської навали. Вона голодувала майже місяць в окупованій Бучі, і коли прийшло визволення, то, на жаль, організм був уже занадто виснажений. Любов Панченко була яскравою мистецькою постаттю в плеяді художників-шістдесятників. Хоча її ім'я менше на слуху, ніж імена, скажімо, Алли Горської чи Віктора Зарецького, Галини Севрук, Людмили Семикіної. Вона була настільки самобутньою, що не вписувалася в рамки жодних мистецьких об'єднань чи угруповань. А між тим, Любов Панченко була не просто талановитим самородком, але ще й високим професіоналом. Ось як говорить про її творчість народний художник України Василь Перевальський. Я просто дивувався, як вона змогла народне мистецтво, народний розпис, народний рушник, народну орнаментику переплавити в професійне мистецтво. І оце це є величезне досягнення. Тому що Любов Панченко не мала офіційного визнання в Радянському Союзі, дивуватися не доводиться. Але, на жаль, і влада вже незалежної України зробила для художниці дуже мало. Вона так і не стала за своє життя членкинею спілки художників. На запитання «Чому?» відповідала: «Ті, хто туди входили, працювали під чужу дудку, а я під свою». Після смерті свого чоловіка, також визначного художника Олексія Олійника, вона жила усамітнено у своїй хатині в Лісовій Бучі, деякий час майже бідувала, і якісь зрушення настали лише завдяки подвижницьким зусиллям першого керівника музею шістдесятництва, колишнього політв'язня Миколи Плахотнюка, який сам також мав уже підірване здоров'я і похилий вік, а проте зумів організувати кілька її виставок і, бодай, на якомусь мінімальному рівні пробити вирішення деяких побутових питань. Щоб уявити, якого порядку питання доводилося вирішувати, послухайте запис з мого архіву «Виступ Миколи Плахотнюка на закритті виставки «Мистецький світ» Любові Панченко». Це січень 2010 року. Вона живе у приватній хатині, у Бучі, а до Криниці десь, мабуть, півтора кілометра ходити, а вже сил нема ходити. І от Буча все-таки взялася допомогти. Тоді селищна рада. Виділили кошти, щоб провести цей водопровод, там все таке майстрів знайшли, але треба було 200 метрів тягнути через людські городи трубу. І люди не дозволили. Закінчилося чим? Викопали, правда, на подвір'ї криницю Любі. Ну, але пройшло 2 роки, Люба і з цієї криниці воду вже не може без допомоги тягнути. Треба когось просити, щоб витягнув, наносив у хату води. Оце ми так на тому рівні цінуємо мистецтво. Наступники Миколи Плахотнюка продовжили його роботу зі збереження творчої спадщини Любові Панченко. Сьогодні в музеї зберігається більша частина її творчого доробку – акварелі, декоративні розписи, колажі. Сама художниця передала їх у музеї 2019 року. А наприкінці минулого року музей шістдесятництва за сприяння Інституту національної пам'яті здійснив видання альбому Любові Панченко «Повернення». Він є у відкритому доступі в інтернеті, і саме з нього, з дозволу видавців, я взяв ті репродукції, які ви побачите у цьому відео.
Щоб краще зрозуміти душу людини, яка створювала такі чудові, неповторні витвори українського духу, кілька слів про біографію Любові Панченко. Майбутня художниця народилася 2 лютого 1938 року, там, де й прожила більшу частину свого життя і де завершився її земний шлях. У селі Яблунька, яке тепер є районом Лісової Бучі. Нині про село нагадує лише назва вулиці Яблунівської в Бучі. І поховали Любов Панченко поруч з її чоловіком Олексієм Олійником на Яблунівському цвинтарі Бучі. Малювати Люба хотіла з дитинства, з того часу, як навчилася тримати олівця в руках. На жаль, батьки не схвалювали захоплення доньки, вважали, що малювання – то розвага і тринькання часу, а потрібно працювати. Та все-таки, попри волю батьків, вона по закінченні семирічки вступила до Київського училища прикладного мистецтва на відділення вишивки. Згодом вона і стане відомою, якщо взагалі про якусь відомість можна говорити в контексті її життя, саме як модельєр одягу. Її моделі – свити, спідниці, пояси друкуватимуть у журналі «Радянська жінка» і показуватимуть іноземцям на доказ того, що в Радянському Союзі існує і вільно розвивається самобутнє національне мистецтво. А от до внутрішнього споживача витвори Любови Панченко допускали неохоче. Вони мали яскраво виражений національний колорит, а це вважалося проявом українського буржуазного націоналізму. Вона працювала у проєктно-конструкторському технологічному інституті на посаді художника-модельєра і була змушена вислуховувати зауваження керівництва про те, що, мовляв, міністру не подобається те, що вона робить, і треба змінити стиль. Кажуть, одного разу вона відповіла, може краще змінити міністра? Подивіться на деякі моделі й ескізи одягу Любові Панченко і зверніть увагу на те, як традиційний крій поєднується в них з яскравим вишуканим дизайном, в якому геометричні орнаменти і квіткові композиції не є механічним відтворенням зразків народного мистецтва, а радше її власним художнім осмисленням цих зразків. Але працюючи над моделями одягу, Любов Панченко відчувала потребу творити і в інших жанрах. А тому прагнула здобути професійну художню освіту. Така нагода трапилася, коли на початку 1960-х у Києві відкрилася філія Львівського поліграфічного інституту імені Івана Федорова. Саме туди, на вечірнє відділення факультету графіки, і вступила Любов Панченко. Народний художник України Микола Стратілат, який також навчався у цьому інституті трохи пізніше за Любов Панченко, із захопленням згадував, який вплив на нього справила її творчість. Вона великий майстер, вона майстер великої акварелі. Вона чує там абсолютно незалежно чуттям, розпливчисто чуттям, таким, розумієте? Це не можна говорити про це можна побачити і відчувати. Захоплювався акварелями Любови Панченко і Микола Плахотнюк. Ось його слова. Ці картини кожна сама по собі не має назви, а просто Карпати. Карпати, і старі Карпати. Це акварелі. Але подивіться її бачення. Це різна техніка. І якась така розмазана, і яка наближається до реалістичного. Але наближається тільки. Але вона не реалістична, це не соцреалізм. І бачимо і такі історичні моменти. Дім Палагни. Хто не знає Дім Палагни? Гражду у Криворівні. А Люба її побачила і навалювала по-своєму. Так само, як Чорнобильська лавочка, так само, як Андріївський узвіж, так само, як Катерина. Тільки Люба могла так потрактувати Катерину.
Особливою сторінкою життя Любові Панченко є її участь у діяльності клубу творчої молоді на початку 60-х. Шевченківські вечори, колядницькі ватаги, виступ у хору «Жайворонок», для якого, до речі, вона робила костюми. В усіх цих заходах Любов Панченко брала активну участь і, звісно, стала об'єктом пильної уваги мистецтвознавців у цивільному, що згодом створило додаткові перешкоди для її участі у виставках чи публікації робіт. Тим більше, що своєрідним осередком шістдесятництва стала її бучанська хата. Відомі діячі шістдесятницького руху не просто приїздили туди в гості, а обмінювалися там самвидавом, збирали кошти для допомоги митцям, переслідуваним владою. Ось як згадує про це Василь Перевальський, який також неодноразово в ті часи бував там. У Люби Панченко на оцих колядках ми збирали роботи і їх вигравали, і ці гроші йшли на підтримку тих, кого репресували або щось в такому плані. І, звичайно, і КДБ про це взнавали. Згадував про зустрічі в бучанській хаті Любові Панченко і Микола Плахотнюк. Там побували художниці, не тільки побували, і творили. Побувала художниця Алагорська, Синикіна, Севрук, видатний художник Витько. Приїжджає 20 осіб, 40 осіб у хату, наповнюється хата піснями, розмовами, обмін самвидавом. І, безумовно, влада, ну, КДБ це бачило, Чорновіл. За темою Пашко там бував. Не один раз. Люба вишила йому сорочку. Він в цій сорочці об'їздив всю Україну, коли балотувався на президента України. В'ячеслав Чорновіл побачив у Люби аплікацію одну і зомлів. Разом із Атеною. Атена так до нього благально подивилася. Він все, берем. Хотів заплатити Люба, каже, та ні, та я вам дарую, подарувала. Ця робота називається «Скорбота». На жаль, картина Любови Панченко «Скорбота», або пам'ять в неї, подвійна назва, загинула разом з безцінними матеріалами архіву В'ячеслава Чорновола, знищеного російськими окупантами в будинку сестри дисидента Валентини Чорновіл у Бучі. Ці непоправні втрати нашої культурної спадщини – будуть долучені до пунктів звинувачення нелюдям, які робили це, на майбутньому суді. Я вже згадував про Олексія Олійника, знайомство з яким стало світлою сторінкою життя Любови Панченко. Він закохався спершу в її роботи, а потім в неї. І намагався зробити все, щоб створити для своєї коханої затишний простір для творчості. Але, звісно, він не міг змінити радянських реалій, в які Любов Панченко і її творчість аж ніяк не вписувалися. Коли Олексія Олійника не стало, 1994 року, здоров'я Любови Панченко почало занепадати, їй доводилося часто лікуватися в лікарні, почали тремтіти руки, що унеможливило подальшу творчість. І, як я вже згадував, побутові проблеми також діставали її. Але все ж таки були виставки, була співпраця з музеєм шістдесятництва. І навіть у жахливому сні не можна було уявити собі, що наприкінці життя їй доведеться пройти ще через таке випробування. Вибиті в хаті шибки, розбомблене подвір'я, голодування в окупованій росіянами Бучі. Погляньте ще раз на твори Любови Панченко. У них дух шістдесятництва, дух українства, дух самої природи, яка пробиває собі шлях крізь будь-які перепони, як пролісок тягнеться до сонця після жорстокої зими. Тому сьогодні, віддаючи данину пам'яті талановитій доньці українського народу, хочеться говорити не про смерть, а про вічне життя. А смерть, і то в розумінні набагато глибшому, ніж припинення фізичного існування, буде уділом тих, хто з її царства прийшов і до нього повернеться. Ворогів-окупантів.
Світла пам'ять Любові Панченко і всім митцям, воїнам, захисникам України, які пішли у вічність. А живим наснаги, захисту ангела-охоронця і перемоги. Це був сит-даун з Кирилом Булкіним. Заздалегідь вдячний за ваші вподобайки, підписку на мій канал, коментарі під відео. І переможного миру вам!